Новоріччя родина Власюків зустріне у новій квартирі. За державний кошт, а це трохи більше мільйона гривень, Олег сам обрав собі й своїй сім'ї чотирикімнатну квартиру в багатоповерхівці. Придбати житло стало можливим завдяки виконанню державної програми по забезпеченню житлом осіб з інвалідністю першої та другої груп, отриманих внаслідок війни. Просто віддав все в руки Бога. Ну, я чекав, молився і ждав, ну, щоб конкретно сказати, що да, я знав, що це точно буде. Ні, взагалі, це було приємною несподіванкою, сюрпризом. Олег – учасник АТО, служив у 25-й бригаді та у частині сил спецоперацій. Дружина Марина теж військова, служить у 26-й, мають доньку і сина. Вітали сім'ю із новосіллям представники обласної і міської влади. Обличчя господаря сяє радістю. Тут воно щастя, реальне щастя, бо в наш час, здавалося б, да, коли зовсім нічого ніби не робиться, а тут раз і отак. От, ну, це чудо, це чудо. Я думаю, і ті хлопці, які разом зі мною отримали сертифікати, які придбали житло тоді, літом, коли нам вручали, то я думаю, вони так само, як і я, щасливі, бо це щастя, коли твої діти спокійні і ти. Тепер в Олега, який займається музикою, є власна кімната-студія, де він напише ще не одну пісню дружині. І пісню, яку він присвятив своїй дружині, він нам зіграв, заспівав, як сказав його син чудовий, який також, ну, в майбутньому музикант, він всі пісні для мами пише. Те, що вони пережили на сході, і те, що Олег безпосередньо пережив після того, як повернувся, це всього-навсього невелика компенсація того, що ми можемо і повинні віддавати нашим хлопцям, які боронили, боронять і будуть боронити нашу батьківщину. Надзвичайно приємні емоції зі Святим Миколаєм, чудеса є. Це дійсно капля, що ми можемо зробити для тих людей, які зробили для нашої батьківщини, втративши здоров'я. У нас ще дуже велика черга, ще є 20 атошників, які ми маємо надати жилье з часом, 12 афганців. Ми будемо працювати над тим, тому що їх подвиг, їх службу, яку вони віддали в той період, коли вони воювали, ми не можемо нічим оцінити. А це невеличка та подяка від бердичської громади, від житомирської громади за їхню службу. Так, цьогоріч шестеро бердичівлян, учасників АТО, отримали квартири завдяки виконанню державної програми. Діє така програма у нас з 2016 року. За 4 роки дії цієї програми в місті Бердичеві були забезпечені житлом 36 наших співмешканців, громадян нашого міста.